Ми продовжуємо слідкувати за головною темою в Україні – президентськими виборами. У Центрвиборчкомі знову почали роботу після нічної перерви. Тут залишилося порахувати лічені бюлетені – 0,1%. Однак вже ясно, що ситуація після голосування у першому турі ніяк не зміниться. Розрив між лідерами гонки – понад 2,5 мільйони голосів. Станом на цей час за Володимира Зеленського проголосувало понад 30,23% виборців. За чинного гаранта чинив половину менше – 15,95%. За ними та, відповідно, не проходять до другого туру Юлія Тимошенко, Юрій Бойко і замикає п'ятірку Анатолій Гриценко. Коли завершиться підрахунок у ЦВК, спрогнозувати важко, адже до Києва привезли тільки 19 протоколів із мокрими печатками, коли всього їх 199.